Прості рішення. Під таким гаслом цього року проходить міжнародний тиждень носіння в слінгу. Адже більшість дитячих сліз припиняються просто. Достатньо взяти дитину на руки. Слінги дозволяють користуватися цим простим рішенням кожен день. І вічні, як саме материнство, кажуть консультанти. Віками мами носили дітей на собі. Тобто, ізначально це було зв'язано з тим, що на мамі безпечно, а не коли там дитина сам десь ползає. Затім це стало удобно, тому що від обов'язків маму ніхто не освобождає, вона повноправний член спільноти, ну а дитина дуже удобно носити на собі, кормити на собі. Также слингоношение помогает социализации ребенка. Тож слинг пов'язаний, руки розв'язані. В умовах великого міста, не дуже пристосованого для матусь з візочками, таке пристосування взагалі порятунок. Зі слінгом можна і в магазин, і до подружок, і в подорож, і у гори. Щоправда, періодично, кажуть матусі, треба відбиватися від негативних коментарів. А он у вас там дышит, было такое, там подходили, заглядывали, говорили, все нормально, я за всем слежу. У ребенка передавлены ножки, ему так неудобно. Я говорю, это для него физиологическая позиция. Возьмите ребенка на руки, он будет у вас в таком же положении. Ну и еще самый популярный, наверное, комментарий, ему слишком рано, чтобы сидеть. Но ребенок же в слинге не сидит, потому что в М-положении спинка скругляется и... Центр тяжести зміщається. Нехитре пристосування мами починають використовувати практично з перших днів життя малюка. Головне – правильно фіксувати шарф. Намоток існує дуже багато, але навчитися ним не складно. На цьому тижні будуть проходити майстер-класи та вебінари. Для тих, хто боїться заплутатися в 6 метрах тканини, є коротші слінги з кільцями або ерго-рюкзаки. Тільки їх просять не плутати з кенгурушками та переносками. Чим плохі ці переноски, тим, що дитиночок не плотно притягнут к мамі, тобто слінги малыш плотно притягнут к мамі. Плюс ребенок притянут низко, ну мы не носим так низко, как вот располагаются дети в кенгурушках. Там идет нагрузка на позвоночник, то есть, ну, говорят там многие, что да, вот мы носили, все в порядке. Но на самом деле потом там лет в 20 всплывают какие-то проблемы со спиной, и очень тяжело отследить, вот, возможно, это эффект вот таких вот переносок, где ребенок болтается на промежности. Щоб якомога більше людей могли знайомитися із цією зручною річчю, Олена створила у нашому місті слінгобібліотеку. Таке місце, де б мами, папи, новички могли спробувати різні види слінгів, вирішити для себе, взагалі підходить воно, не підходить, який вид підходить, і зрозуміти для себе, потрібно це чи не потрібно. Крім того, бувають випадки, коли, наприклад, немає необхідності покупати щось собі, вибирати, а просто часово, наприклад, на фотосесії. Взять красивый слинг. Анастасия Гречникова, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.